Усім привіт! Ви на каналі На шляху до успіху і з вами Анастасія. І сьогодні ми будемо робити пінгвіна з бісера. Для цього нам знадобиться бісер блакитного кольору, білого, трохи червоного, трохи жовтого та 2 чорних намистинки. А також волосінь 0,22 мм, приблизно 80 см. Поїхали! Беремо наші 2 хвостика та надягаємо на лівий хвостик 6 блакитних намистинок. Беремо другу. Третю. Четверту. П'яту. Та 6. Пускаємо тих 5 перших далі, а останню затримуємо та просовуємо інший правий кінчик навхрест. Далі беремо ці 2 кінчика, щоб вони були разом, щоб плетіння пішло рівно посередині, та затягуємо. Повинна вийти ось така квіточка. Знову беремо 2 кінчика та надягаємо на лівий кінчик. Дивимося, що тримали ми його правильною стороною. На лівий кінчик надягаємо 4 блакитних намистинки. І 4. Ось так. Знову 4 затримуємо. Можна, звичайно, опустити все донизу і потім аж просовувати. Але мені ось так зручніше. Просовуємо інший кінчик навхрест та затягуємо. Ось так повинно вийти. Що один кінчик зверху, а другий знизу. Беремо той, який знизу, та просовуємо його в ось цю намистинку. Значить, просто беремо, розвернути трошки і просовуємо кінчик ось туди. Дивимось, у мене нечайно воно пролізло не туди. Ось так. І затягуємо. Виходить квіточка біля квіточки. Далі беремо наш знов той верхній кінчик. Беремо 2 білих намистинки. Пускаємо їх донизу та 1 блакитну. Так. Беремо інший кінчик та просовуємо навхрест. Ось так. Затягуємо. Знову беремо цей нижній кінчик, навіть якщо воно трохи так вас ось так розтягується, ви потім все це затягнете, то нічого страшного. Та просовуємо в наступну намистинку нашу волосінь. Затягуємо. Тепер виходить ось такий трикутник. Знову дивимось, де в нас верхній кінчик. У мене це ось цей. І беремо ще 2 білих намистинки. Ось так. І 1 блакитну. Ось так. Пускаємо білі далі.
а в блакитну просовуємо навхрест другу і затягуємо. Ось так. Просовуємо знов нижній кінчик в наступну блакитну одну намистинку та затягую. Виходить ось так. Навіть не знаю, на що це схоже. Добре. Далі беремо знову той наш верхній кінчик та надягаємо 2 блакитних намистинки, їх пускаємо далі та беремо іще одну, надягаємо на кінчик, другий просовуємо навхрест та затягуємо. Беремо наш нижній кінчик та просовуємо в наступну намистинку. Вправляємо, якщо щось заплуталось. У мене ось це не залізла. Та затягуємо. Ось так у нас починає виходити. Беремо знову верхній кінчик та надягаємо 3 блакитних намистинки. 2 пускаємо і одну залишаю. Протягую другий кінчик навхрест. Ось так. І затягуємо. Притягуємо нижній кінчик в намистинку наступну блакитну. В останню, якій ще нічого немає. Та затягуємо. Ось так починає виходити. Беремо заново той нижній кінчик та протягуємо в ось цю намистинку. Тобто просто беремо кінчик та засовуємо його туди. Ось так. Затягуємо. Тепер беремо верхній кінчик та 2 блакитних намистинки. Одну пускаємо, а другу залишаємо. Так, просовуємо. І другий кінчик просовуємо навхрест. Затягуємо. І у нас виходить ось така сніжинка нібито. Так вона вже починає, бачите, скруглюватися в круг. Це був наш перший шар. Перший ряд ми закінчили. Тепер переходимо до другого. Беремо знов наш верхній кінчик та надягаємо туди 2 блакитних намистинки, які ми пускаємо далі. І надягаємо іще одну.
Ось так. І протягуємо другий затягуючи. У нас виходить ось так. Беремо нижній кінчик, протягуємо в наступну намистинку. Та затягуємо. Ось так. Тепер починаємо другий шар. Беремо наші два кінчика та надягаємо на ось цей, який далі від білих намистинок, 3 блакитних намистинки. Коли 2 надягнули, пускаємо, а 3 надягаємо. Просовуємо другий кінчик навхрест та затягуємо. Просовуємо його, той нижній кінчик, в наступну блакитну намистинку та знову затягуємо. Ось так. Знову беремо 2 кінчика і на верхній надягаємо 2 блакитних намистинки. Одну пускаємо, далі беремо другу. Протягуємо інший кінчик навхрест та затягуємо. Просовуємо нижній кінчик в наступну блакитну. Це у нас остання намистинка перед білими. Якщо у вас це не так, значить ви не на ту сторону надягали весь другий ряд, тому вам тільки залишається розпустити. А там небагато, тому 5 хвилин роботи, може 2. Добре, продовжуємо. Беремо наші 2 кінчика, надягаємо одну блакитну та одну білу намистинку. В білу просовуємо інший кінчик навхрест та затягуємо. Просовуємо нижній кінчик в наступну намистинку, це у нас перша біла, та затягуємо. Ось так. Далі беремо знову наші 2 кінчика. І тепер ми почнемо робити йому мордочку. Значить, надягаємо на один з кінчиків, на верхній кінчик. Ось так. На верхній кінчик надягаємо одну червону та одну чорну намистинку. Протягуємо інший кінчик навхрест та затягуємо. Просовуємо його в наступну білу намистинку. Ось так. Знову беремо наші 2 кінчика, перевіряємо, який верхній. Ось цей. Та надягаємо одну білу та одну жовту намистинку, наш дзьобик.
другу просовуємо навхрест кінчик та затягуємо. Просовуємо нижній кінчик в наступну білу намистинку. Ось так, затягуємо. Беремо наші два кінчика. Та тепер надягаємо одну білу та одну чорну. Затягуємо. Просовуємо нижній кінчик в наступну білу намистинку. Та затягуємо добре. Беремо знову наші два кінчика та надягаємо спочатку одну червону на верхній кінчик, а тоді одну білу. Другий кінчик просовуємо навхрест крізь білу намистинку. Вона, видно, цього не хоче. Так. Та затягуємо. Просовуємо нижній кінчик в білу в синю намистинку наступну. Та затягуємо. Ось так. Ось уже вимальовується наш пінгвінчик. Беремо знов два кінчика. Надягаємо дві блакитних намистинки та просовуємо в другу навхрест інший кінчик. Затягуємо. Просовуємо волосінь в наступну блакитну намистинку та затягуємо. О, який милий. Так. Знов беремо дві блакитних. Просовуємо навхрест інший кінчик та затягуємо. Просовуємо в наступну намистинку волосінь.
Так. Та затягуємо. Ось так. Знову беремо 2 кінчика та 2 блакитні намистинки. Так. І просовуємо волосінь в наступну намистинку. Так. Беремо знову 2 кінчика і надягаємо ще 2 блакитні намистинки. Другий кінчик просовуємо навхрест та затягуємо. Просовуємо нижній кінчик в наступну намистинку. Та знов затягуємо. І тепер просовуємо цей самий кінчик в ще одну наступну останню намистинку в цьому ряду. Ось так. Беремо знов наші 2 кінчика та 1 блакитну намистинку. Надягаємо на кінчик, другий просовуємо навхрест. Ось так. У нас виходить вже. Продовжуємо. Робимо наступний ряд. Надягаємо 3 намистинки на верхній кінчик. Та просовуємо другий кінчик навхрест. Крізь блакитну та затягуємо. Просовуємо його в наступну намистинку. Знов затягуємо. Беремо знову 2 кінчика. Але тепер тільки 2 блакитні намистинки. Просовуємо другий кінчик навхрест та затягуємо. Просовуємо тепер наступну намистинку кінчик волосіння. Затягуємо. Так. Надягаємо на верхній кінчик іще 2 блакитних намистинки. Погано попалося. Так. І просовуємо другий кінчик навхрест.
навхрест крізь верхню намистинку. Затягуємо. Просовуємо в наступну блакитну намистинку та затягуємо. Тепер надягаємо одну блакитну та одну білу намистинку. Просовуємо в інший кінчик в білу. Та затягуємо. Просовуємо нижній кінчик в червону і знову затягуємо. Тепер надягаємо дві білих. Інший кінчик просовуємо на хрест. Просовуємо в наступну білу намистинку. Беремо ще дві білих. Просовуємо другий навхрест та затягуємо. Просовуємо наступну білу намистинку. І знов затягуємо. Беремо іще дві білих намистинки на верхній кінчик та просовуємо інший кінчик в одну з білих намистинок, ту крайню верхню. Просовуємо в червону намистинку кінчик та затягуємо. Так. Беремо іще дві білих намистинки. Протягуємо. Другий кінчик навхрест та затягуємо. Просовуємо нижній кінчик крізь одну блакитну намистинку. Ось так. Тепер починаємо знову плести блакитними намистинками. Надягаємо дві блакитних, другий кінчик навхрест, затягуємо, просовуємо в наступну намистинку. Та затягуємо. Ось так у нас уже виходить. Беремо іще
2 блакитних намистинки. Та просовуємо навхрест. Просовуємо нижній кінчик в наступну намистинку та затягуємо. І ще беремо 2 блакитних намистинки. Та затягуємо. Просовуємо нижній кінчик в останню блакитну пусту намистинку. Затягуємо. Тепер просовуємо іще раз в одну намистинку та беремо знову останній раз наші 2 кінчика. Просовуємо другий кінчик навхрест та затягуємо. Ось так наш пінгвінчик вже починає формуватися. Продовжуємо наступний ряд. Беремо наш верхній кінчик та туди надягаємо 3 блакитні намистинки. Просовуємо другий кінчик навхрест через останню намистинку та затягуємо. Знову беремо цей нижній кінчик та просовуємо його в наступну намистинку блакитну. Так, і затягуємо. Знову беремо 2 кінчика, надягаємо на верхній кінчик 2 блакитних намистинки та просовуємо другий кінчик навхрест. Ось так. Просовуємо тепер нижній кінчик в наступну намистинку. Ось так. Вправляємо. Беремо, надягаємо на верхній кінчик 2 блакитних намистинки. Просовуємо інший кінчик навхрест крізь одну та затягуємо. Просовуємо нижній кінчик крізь наступну блакитну намистинку і знову затягуємо. Знову беремо 2 кінчика,
Надягаємо 2 блакитних намистинки. Та затягуємо. Просовуємо нижній кінчик в блакитну намистинку. Ось тут заплуталось. Ось так. Тепер беремо цей верхній кінчик та на нього надягаємо 3 блакитних намистинки. Це буде наше крило пінгвіна. Та просовуємо в ту саму намистинку, тільки з іншої сторони. Можна її трохи відтягнути. Ось так. І затягуємо. У нас виходить ось таке крило. Головне, потім, як зараз будемо продовжувати, не зробити так, щоб воно пішло всередину. Треба його так відтопирити і далі продовжувати. Надягаємо на верхній кінчик 1 блакитну пускаємо та 1 білу. Просовуємо інший кінчик навхрест крізь білу. І тепер затягуємо, але так, щоб крило було назовні. Де воно? Я його не бачу. Де воно? Ось так. І затягуємо. Тепер головне його тримати в напрузі, щоб крило назад не залізло. Добре, просовуємо нижній кінчик в білу першу намистинку і затягуємо. Яка милота. Я не можу. Воно виходить таким милим, що просто, Далі беремо 2 кінчика та 2 білих намистинки. Просовуємо кінчик другий навхрест та нижній просовуємо в наступну намистинку. Повторяємо це саме. Натягуємо, протягуємо, надягаємо. Все, що вам треба робити, щоб отримати ось таку милоту. Знову. Затягуємо. Надягаємо іще 2 білих намистинки та другу просовуємо навхрест
і затягуємо. Просовуємо в першу блакитну намистинку і затягуємо. Беремо знову 2 кінчика, надягаємо на верхній 2 блакитних намистинки. Та затягуємо в останню навхрест. Протягуємо в наступну блакитну намистинку нашу волосінь. Та затягуємо. Та протягуємо іще нашу нижню волосінь, наступну намистинку, а в цю верхню будемо робити друге крило. Надягаємо 3 блакитних намистинки. Та просовуємо, як попереднього разу, ту саму намистинку волосінь, тільки з іншої сторони доверху. Тепер беремо іще одну блакитну та просовуємо інший кінчик навхрест і затягуємо. Тепер будемо робити в іншу сторону. То та, яка була у вас завжди верхньою, тепер вона буде нижньою, тому що ми будемо йти не в цю сторону, а в цю. Надягаємо на верхню 3 блакитних намистинки. На правий кінчик 2, 3 і просовуємо в одну останню намистинку навхрест. Ось так. І тепер просовуємо нижній кінчик через 2 білих намистинки. Ось так. Тепер беремо той верхній кінчик та 2 жовтих намистинки. Надягаємо та робимо так, як із крилом. Просовуємо в ту саму намистинку знизу вгору. Ось так. Беремо 2 білих намистинки. На верхній кінчик просовуємо інший кінчик навхрест та затягуємо. Просовуємо його іще через 2 намистинки.
Так, і затягуємо. Беремо знов наших 2 кінчика та 2 білих намистинки. Просовуємо другий кінчик навхрест та затягуємо. Просовуємо через 2 блакитних намистинки. Спочатку через одну, трохи підтягую, і тоді через наступну. І затягуємо. Ось так виходить. І тепер на ось цю дальню надягаємо 2 жовтих намистинки, цю верхню волосінь, та протягуємо з іншої сторони її. І затягуємо. Тепер будемо наповнювати нашу пінгвіну іграшку. Я використовуватиму синтепон. Ви можете брати вату, навіть звичайний пакет просто туди засуньте. Будь-що, щоб воно тримало форму. Я трохи так роблю, щоб воно було м'якшим. Та починаю засовувати його туди. Можна взяти олівця, щоб він допомагав нам туди його засовувати. І наповнюємо, поки він не буде доброї нам форми. Поки туди вміститься щось. Це багато не треба. Так, трошки. І зараз вам не треба нічого там поправляти. Якщо воно десь виглядає, ви потім усе поправите, коли ви його закінчите. Тоді ви зможете добре побачити, де він і що він. Так, туди ще трохи нажимаю і затягую. Затягую. Беру 2 блакитних намистинки. Просовую другий кінчик навхрест. Затягую. Просовую через 2 наступних намистинки. Затягую. І ще беру 2. Просовую в одну з них. Тепер іще через 2. І тепер надягаємо останню намистинку. І тоді будемо проходити іще, щоб воно затягнуло дирку. Одненьку. І затягуємо. У нас виходить ось така зірочка. І тепер ми проходимо в
кожну намистинку по кругу. Можна в 5, можна в 6 намистинок. Як ви вважаєте за краще. Тут не пролазить. Так. І ще одну. І ще одну. Затягую. Трохи підрізаю ось цей синтепон, який тут виглядає у мене. Та його назад туди запихую. Тепер іще іншим кінчиком пройдуся. Можу пройтися там, де я бачу більші дірки. Дійсно це потрібно. І потім повернутися туди, де інший кінчик. Ось так я пройшлася, тут все затягнула, я потім іще його можу там поправити, той синтепон. І тепер я зав'язую на 2-3 вузлика, ви настільки, наскільки хочете. Добре затягую. І можу іще засунути ці кінчики кудись, щоб воно точно не розплилось. Тепер, коли нам усе подобається, відрізаємо кінчики. І ось такий пінгвінчик у нас виходить. Якщо вам сподобалось це відео, ставте лайк, підписуйтесь на мій канал. До нових зустрічей, па-па!